Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14. У нас чемпіонат, і це матч, якого я найбільше боявся, це Арсенал. Арсенал Київ, бо якщо подивитись на табличку, давайте подивимось, до речі, Шахтар програв в 11-му турі, а Металург Донець знову перший, бо зіграв вже 11-й свій матч. Арсенал Київ. 10 матчів, 0 перемог, 0 нічиїх, 10 поразок, 0 забитих, 30 пропущених, мінус 30, 0 очок. Бачимо після кожного матчу, що Арсенал грає 0-0. Але йому зараховують 0-3. Як буде з нами? Оце питання. От зараз може бути що завгодно. Давайте дивитись. Так, ну матч поки що потроху хоче запуститись. Так, граємо ми на Валерій Лобановський, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Звичайно, він якось дивно виглядає, але це не головне. Подивимось, що там у нас. Хачеліді хотів відпочити. Ой-ой-ой, як тут все погано. І випустимо, давайте... О, Кирило Петров, дивіться, у нас є захисник. Це, звичайно, ризиковано, але що ж зробиш? Так. Дуду нехай буде. Ну, ось такий склад. Ройс трошки підгулявший. Ну, тут уже треба оцей матч пережити і далі. І Сергій Бойко, до речі, обслуговує вперше. Так. Все. Розпочинаємо. Розпочинаємо матч. Зараз подивимось табличку, скільки у нас різниця м'ячів. Так, де ми? Плюс 5. У нас плюс 5. І побачимо. Побачимо, який буде рахунок. І що буде потім в табличці. Так. І ми готові розпочинати матч з Арсеналом. Трошки не розумію, навіщо взагалі було Арсенал вставляти, якщо... Все одно цікаво, тільки цей сезон Арсенал буде так, чи кожен сезон? Побачимо. Гусі. Безус. Ройс. Удар. Ну, до речі, на стадіоні Динамо натягнення сітки не таке. Там завжди дуже гарно сітка натягнута. П'ята хвилина, до речі. І перший момент у нас був. Ударом Бокані. Він перекручується три рази і падає. Нікіфоров. Бушман. Гусєв аж де зустрічає гравців. І віддає вже в який раз за цю кар'єру Гусєв віддає простий, але не точний пас. Так, Олег Гусєв, який закінчує кар'єру після цього сезону у нас тут в Динамо. Насправді, звичайно, він не повинен завершити. Так, Мігель Велозу. І треба вже віддавати. Так, є шанс віддати знову. Але він розвертається і починає бігти. І отакий пас на Безуса, але не точний, або Безус біжить дуже повільно. Бокані. Бокані. Так. І ось є момент. Ройс! 6 голів в лізі. І ось такий з підкруточкою гол. Прекрасний удар. Давайте подивимось. Гольовий пас записує собі в актив Бокані. І чудово пробив Марко Ройс. 1-0. 1-0. Я бачу, що сенсу вигравати більше. 3-0 немає у Арсенала. Все одно можуть зарахувати як 3-0. Хоча, який там такий розгром. Треба хоча б не пропустити. Бо я вже не пам'ятаю матчу, коли ми не пропускали. Мабуть, в кожному матчі пропускаємо, а то часом і не по одному голу. І, на жаль, треба було піднімати м'яч Марку Ройсу. Так, щось про Арсенал говорять. Мабуть, те, що у них просто ганебна статистика,
їх дискваліфіковують, вони як товариський турнір грають тут. І Мбокані чіпляють його. І, ну, давай вилозу. Ну, куди ж це, якось підняв дуже сильно м'яч, а тут, бачите, цей підкат дуже збив геймерсі Мбокані. Ну, повинен був з лівої удар якось бути краще у Мігеля. Я ж думаю, що тут не помилились розробники в плані, що у Велозу тут права нога, хоча він лівша, наскільки я знаю. Філіппов. Філіппов. Тут повинен Драгович його дотиснути, але ні. Дотис Ленс. І ось Ленс є справа. Чудова передача. І удар. Удар від Ленса, але з лівої. Треба, мабуть, його ставити на лівий фланг, щоб отак проходячи, він міг бити саме з правої. Бо у нього, мабуть, вкладки немає, щоб шведкою бити. Тому він б'є лівою, а не підстраюється бити правою. Тремулінас. Зозуля віддає дуже такий пас. Не дуже гарний. І дуже швидко біг Марко Ройс, що перебіг. Перебіг. Так, треба зустрічати їх десь після центру поля, щоб було більше скупчення наших гравців. І подивіться, як Безуса відсунули. Вечурко. Мбокані. Мбокані поки що сам. І ось пришвидшується Мбокані. Пришвидшується Мбокані. Удар. 2-0. 2-0. І отак побіг в стилі Кака. Прекрасно пройшов. Пройшов і з лівої пробив. Навіть зачепив рукою голкіпер Арсенала, але відбити таки не зміг. Ну, нормально. Давно ми не вигравали. Якось я вже і не пам'ятаю, коли. В ніч зіграли з Зорею. А перед тим я вже і не пам'ятаю навіть з ким грав. Таврію в кубку також в основний час не змогли виграти, навіть в додатковий не змогли, тільки по пенальті. Там, звичайно, також своя була драма. 2-0. Перерва. І, я думаю, можна замінити Марко Ройса, бо все-таки нам дорогий цей гравець, та і Безуса можна міняти. Давайте випустимо Калитвинцева і Лукмана Аруну. Такого прекрасного гравця треба випускати кожного матчу. Ого, шнобель у Аруни, ви бачили? Хіба у нього насправді такий шнобель? Мабуть, ні. Якось тут трошки неправильно зробили. Ой-ой-ой, не встиг ні пасу дати, ні фінта зробити. Є Мерсім Бокані. Ох, це Аруна! Як важко ним керувати. До речі, у нас Кирило Петров грає. Ось він. Зараз буде набігати і робити підкат. Два підкати і один точний, це від Ленса був. Так. Ленс і чомусь переключення пішло. Мбокані. Ось такий пас. Ленс тільки прийняти. Тільки прийняти і тепер можна забивати. Ні, поспішив. По-моєму, Ленс міг він далі бігти. Все-таки швидкість у нього побільша, ніж у гравців Арсенала, особливо у захисників. Ну, Ленс вирішив пробити з лівої, десь трошки за меж штрафного майданчику. Так, Мбокані, на жаль, він не стартанув, коли треба, тому не встиг добігти. Ленс. І порушення правил було від Ленса. Так, хто це? Бруенко. Бруенко. Буде кидати аут Нікіфоров.
61 хвилина. Зараз будемо робити уже третю заміну. От Калитвинцев! А чого ж Мбокані гальмує? Ну, це рівень форварда. Рівень форварда, я пам'ятаю, як FIFA 13, коли я купив Торреса, то він сам відкривався так, що мені навіть не приходилося натискати клавішу для відкриття. Він просто сам це робив, дуже грамотно і все. Я тільки видавав на нього паси. І Калитвинцев добіжить, він не добіжить. Добігає, і дивіться, навіть більш-менш точну передачу дає. І треба пробивати Велозу, треба пробивати Велозу, але він не пробиває. 3-0. 3-0, і ми тепер при такому рахунку не визначимо. Не визначимо, чи технічна поразка, чи 3-0 саме наших. Ну, побачимо. Побачимо, ну, Арсенала ми нормально порвали. Велозу вирішив собі записати гольову передачу, а не гол. Але я думаю, Браун ідея не забив би в такій ситуації, в плані того, що тут треба було саме виграти корпусом, а тільки наш Кінг-Конг може так робити. Гармаша ми випускаємо, але, на жаль, вони вже встигли розіграти і не буде заміни. І ще декілька миттєвостей. Треба просто взяти м'яч і вибити в аут. О, Кирило Петров, молодець. Або забити ще один гол, і все. Так, Мбокані біжить флангом. Його там ззаду, звичайно, жорстко прийняли. І це буде порушення правил, ні? Ні, не свистить арбітр. Велозу треба зупинитися, бо скільки можна бігати вже. Ноги треба берегти. І, ну що ти робиш? Що ти хочеш? Це кому? Олегу Гусєву. А за що? Цікаво, покажуть нам чи ні? Подивіться на цього Руну, він якийсь неадекватний просто. А, це нам показують. Ясно, це показали повтор штрафного цього, а... О, дивіться, як написано, жовта, і там карта написана. Просто на жовтому. Ви бачили, так, біля табло. Якщо не бачили, то можете перекрутити і подивитись. Просто написано карта. На жовтому фоні. Прикольно. Гусі. Ленс. Ленс розвертається. Ленс віддає нам Мбокані. Мбокані. Гусєв добігає. І тут можна навішувати. І там... Ні. Дуже сильно навіс на Зозулю. Гармаш включає свою четверту передачу. І біжить десь, як школярі в 10 класі. Так. Не зміг виграти головою Дємерсі Мбокані. Шабанов. Так. І тиснем їх. Знову Калитвинцева не видно. Але от аут зате. Наш Ленс постарався, а Руна... Ну, повинен був пас піти на Ленса. Мбокані не зрозумів моїх керувань. Калитвинцев. Гусєв не робить Зідана, на жаль. І зараз Аруна знесе. Ні, не зніс. Петров уже раз відбирав м'яч, і тут непогано відбирає, і це свисток арбітра з рахунком 3-0. Виграє київське Динамо, і неясно тепер буде, чи технічна поразка, чи 3-0 саме ми виграли. Так, ну давайте подивимось. 21 бал, нам дали 3 очки. І давайте подивимось, хоч що там у нас з м'ячами. Плюс 8 стало. Ну, все одно ж, не ясно, бо 3-0 виграли. Так, до лідера у нас 3 бали, як і раніше. Ми обганяємо Шахтаря, який програв в цьому турі, і входимо вже в зону Ліги Європи. Так, у нас є повідомлення, мабуть, від Хачеліді. Так, завжди можу дати відпочити. І наступний матч буде через тиждень з Іллічівцем. І у нас є кінцевий... Де він там? Ось, Оскар Вент. Подивимось, де він. Так. Ось.
Ну, ЛЗ. Точність удару ніхто від нього не чекав. 80, ну, безкоштовно можна подумати. Нехай поки що вісить. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. А також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Дені 3D. На все добре!